Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEM «Успішний емоційно-інтелектуальний менеджмент». Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEM – організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 12 розділу планування. Тема – про GROW для реалізації цілей. Ми поговоримо, як потрібно запланувати дії для реалізації цілі. Приведемо в приклад методологію GROW для рішення цього питання та розкажемо, як тим GROW користуватися. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Отже, нам потрібно запланувати дії для реалізації цілі. Як ми це можемо зробити? Можна використовувати різні варіанти, тільки ефективні. Можна зробити це відомим і ефективним способом. Діяти, як декларують нам загальновідомі правила досягнення цілей за GROW. Розшифрувати мнемонічний ряд, абревіатуру, можна по-різному. Наприклад, Вікіпедія трактує певні слова. G – мета. Мета – це кінцева точка, до якої прагне клієнт. Найважливіше при визначенні мети – це умови використання та чітке розуміння, коли мета буде досягнутою. А – реальність. Умови, в яких клієнт перебуває зараз, як далеко від мети клієнт є зараз. О, перешкоди. Визначення перешкод, які заважають досягненні цілі. В момент коучингу перешкоди мають бути визначені. Інакше, якби їх не існувало, ціль була би досягнутою. Є ще варіанти інші, також на ОУ. Після визначення перешкод клієнт має запропонувати варіанти боротьби з ними чи шляхи обходу, що дозволяють наблизитися до цілі. W – план цілі. Після визначення варіантів клієнту пропонується скласти чіткий план дій з конкретними завданнями. По GROW нам потрібно підготувати відповіді на питання та доповнити визначене взяттям зобов'язань. Питання виглядають ось так. Яка в тебе кінцева ціль? Яка дата досягнення? Який очікується результат? Що відбувається сьогодні? Які варіанти досягнення? Вибираємо перший чи другий варіант. Вірніше, пишемо перший чи другий варіант, а приймаємо якийсь варіант, чи перший, чи другий. Якийсь із придуманих і затверджених. Що зробити? Перше – дата, підпис. Друге – дата, підпис і так далі. Як це виглядає практично? Приведемо вам приклад, яка в тебе кінцева ціль. Я вже зараз освічений і розумний. Дата – щомісяця до першого числа. Результат – через прочитання в місяць більше 4 книг з швидкістю більше 1500 слів в хвилину. Що відбувається сьогодні? Я неефективно витрачаю час в соцмережах, хоча маю книги і розуміння, як і що потрібно вивчати. Варіанти досягнення. Перше. Читати на роботі вільний перед зустрічами час. Друге. Читати вдома зранку 15 хвилин та ввечері 30 хвилин. Приймаємо варіант читати вдома зранку 15 хвилин та ввечері 30 хвилин та на роботі вільний час перед зустрічами. Приймаємо обидва варіанти. Що зробити? Записати в план місяця, квартал, року, читання більше 4 книг в місяць. Дата 1.01.21, підпис. Друге. Визначити більше 22 книг для прочитання. Дата 1.01.21, підпис. Третє. Привести книги. Дата 15.01.21, підпис. Четверте. Встановити черговість і пріоритетність прочитання. Дата 16.01.21, підпис. П'яте. Розподілити книги. Додому 10 штук, в офіс 5 штук, в автомобіль 5 штук і в портфель 2 штуки. Дата 16.01.21, підпис. Шосте.
Читати 15-30 хвилин вдома та у вільний робочий час. Дата – щодня з 17.01.22. Підпис. Сьоме. Щомісяця доповнювати книги для прочитання. Дата – 2.02.21 і так далі на наступні місяці. Ось такий вам приклад планування реалізації цілі за гроу. Заплановане потім потрібно буде перенести в ваші органайзери, але про це поговоримо пізніше в уроках 13, 14 і 15. На наступному уроці ми поговоримо про типи людей по організованості та варіанти органайзерів для них. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в соцмережах, в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо залучити до навчання планування ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше, і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube-каналі будуть у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово, реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.